Іловайськ-2014, батальйон «Донбас». В Запоріжжі презентували фільм, присвячений одній з найбільших трагедій України за часів незалежності. На показі в кінотеатрі «Довженка» були присутні режисер стрічки, актриса, яка виконала головну жіночу роль, бійці, ветерани АТО, військовослужбовці, волонтери, молодь. Фільм знімався за приватні кошти у кількох областях України, у тому числі і в Бердянську. Це фільм військова драма, але в основу ми взяли історію людей. Кожен з героїв має прототип в реальному житті. Багато бійців, ну, сценарій писався зі спогадів реальних бійців. Вони самі фактично створювали це кіно. Завдяки бійцям, які були на майданчику, ти просто це разом все переживаєш, ці всі емоції. І я, як я грала місцеву жительку Іловайська, так, тобто цивільну дівчину. І вона, я відчула разом з нею весь все те безсилля, знаєте, яке може тільки відчути жінка на війні. Коли ти нічого не можеш діяти, ти можеш тільки ніби спостерігати і на жаль, відчувати цей страх і безнадію. Сюжет базується на реальній історії командира штурмової роти батальйону «Донбас» Тараса Костанчука, який потрапив в оточення, а у фільмі зіграв сам себе. Під час боїв за Іловайськ загинули 366 військовослужбовців і правоохоронців, 429 отримали поранення, 128 потрапили у полон, 158 вважаються зниклими безвісти. Фільм «Запоріжжя» можна подивитися у кінотеатрах імені Довженка і Маяковського.